Добрий день. Це коротка позастудійна версія проєкту «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Сьогодні з Марією Квятковською, заступницею начальника головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області, будемо говорити про те, як провадяться пенсійні виплати у нашому регіоні для жителів Хмельниччини, а також для тимчасово переселених громадян. В умовах воєнного стану консолідовані дії усіх органів державної виконавчої влади, зокрема Кабінету міністрів України, Міністерством соціальної політики, а також Пенсійним фондом України напрацьовано ряд заходів щодо забезпечення виплати пенсій березня 2022 року усім тим, хто має право на такі виплати. Зважаючи на прийняття окремих урядових рішень, проведена відповідна робота і починаючи з 1 березня наперед, не так як в мирний час, згідно передбачених законодавством термінів, розпочато фінансування і виплату пенсій березня місяця. Зокрема, в першу чергу було профінансовано пенсійні виплати усім тим одержувачам, які пенсія призначена відповідно до військового. Закону. А уже починаючи з 2 березня, за два дні профінансовані і виплачені пенсії також і цивільним пенсіонерам з датою отримання з 4 числа по 14. Таким чином, перша декада пенсійних виплат уже спрямована і значна частина одержувачів пенсій змогли уже скористатися місячною пенсією цього місяця. Залишилася ще одна декада, яку нам необхідно профінансувати і виплатити. Це з датами виплати 15-25 число. І в умовах воєнного стану, зрозуміло, простіше, зважаючи на те, що громадяни, кожен думає в першу чергу за своє життя, за свою безпеку. І є ряд у нас громадян, які змінили тимчасово постійне своє місце проживання на тимчасове. Для тих одержувачів пенсійних виплат, які отримують пенсію через банківські установи, переміщення, в принципі, значення не має. Бо де б вони не знаходилися, на особистий пенсійний рахунок в банку поступила пенсійна виплата, і він нею в будь-якому місті, знову ж таки, зможе скористатися. А от щодо тих, хто отримував пенсію через підприємство поштового зв'язку, у них, якщо вони перемістилися, необхідно буде визначитися і вчинити наступні дії. Так як вони не знаходяться за тим місцем, де має бути їм доставлена поштою пенсія, їм треба або ж звернутися до сервісних центрів Пенсійного фонду України, або ж до підприємства «Укрпошти». І прийнято рішення, що у випадку ідентифікації особи, тобто коли особа представить паспорт, ідентифікаційний код, напише в органах Пенсійного фонду відповідну заяву або передасть ці дані через телефонний зв'язок, ми зможемо спрямувати пенсійну виплату без відкриття додаткового особистого пенсійного рахунку саме через систему Ощадбанку. Так само може вчинити і пенсіонер за власним бажанням, скориставшись підприємством поштового зв'язку, але уже зателефонувавши на контактний центр «Укрпошти». У нас в області також є автоматизовані робочі відділення «Укрпошти». Є відповідні домовленості, і якщо ми от бачимо моніторинг, що відбувається в нашій області за декілька днів, сьогодні на ранок у нас вже 32 особи пенсіонерів, які перемістилися і зараз тимчасово знаходяться на території Хмельницької області, відповідні вже такі заяви про доставку їм за новим місцем проживання пенсії звернулися. І сьогодні, хто нас усі чують, ми
ми розіслали всю цю інформацію по сервісних центрах, а нас їх в області 23. І виходимо через усі можливі засоби масової інформації, щоб донести цю інформацію, заспокоїти пенсіонерів, що в державі робиться все для того, щоб все-таки наперед, зважаючи на воєнний стан, пенсіонери змогли отримати свою пенсійну виплату. Більше того, я хочу сказати, що коли почали отримувати пенсіонери уже свої березневі пенсії, вони побачили, що їх розмір відрізняється від того розміру, який був у минулому місяці, у лютому. Чому це відбулося? Відповідно, знову ж таки, до законодавчих змін і до урядової постанови пенсійні виплати практично усіх пенсіонерів проіндексовані на 1,14%. І тому то найменше підвищення в межах 100 гривень, ну а решта підвищень – це суто індивідуальні. Єдине, що ми не можемо сьогодні в умовах воєнного стану – надати роз'яснення і зробити роздруківки так, як звикли це робити в мирний час наші пенсіонери. Вони постійно зверталися до пенсійного фонду, і ми, обслуговуючи їх, могли розказати конкретно кожному окремо, що відбулося. Але зараз зовсім інша у нас ситуація в нашій державі. І тому то всі роз'яснення, всі роздруківки ми зробимо, розкажемо, коли буде уже інша у нас ситуація. А зараз пенсійні виплати нараховані, профінансовані, виплачуються. Роз'яснення, консультацію можна отримати за телефоном гарячої телефонної лінії головного управління 0800 501 583, яка працює упродовж робочого дня з 8 до 17 години. Точнісінько так само в такому режимі працюємо поки що усі сервісні центри головного управління в нашій області. Ми дуже просимо, щоб наші одержувачі пенсій зберігали спокій, думали про свою безпеку, безпеку свого життя, а ми, в свою чергу, робимо все для того, щоб вони отримали пенсії і користувалися ними. Дякую, пані Марія.